Позивач Санченко Ольга Вікторівна, представник спілки ветеранів, вимагає виплатити їй 300 гривень морального відшкодування через обмеження доступу до пам'ятника морякам. Відповідач – власник кав'ярні Греков Олександр Олександрович із позовом незгодний. Ольга Вікторівна, скажіть, будь ласка, шановна, в чому ваші позовні вимоги до відповідача заключаються? Що таке він скоїв? У нас маленький городок, у нас вот есть наш памятник, наш святой уголочек, понимаете, на набережной стоит торпедный катер с времен войны, это на нем погибли моряки, и осталась память о них. Мы приходили еще детьми, там, цветы им оставляли, на 9 мая высаживали деревья, и вот на этом участочке сейчас парк, парковая зона, это выросли те деревья, которые мы посадили. И всегда приходили туда люди, не только там ветераны, они своими детьми, с внуками приходили на 9 мая. А зараз что, получилось так, в наше время ситуация изменилась, понимаете, и там начались застройки, вот эти богатенькие буратины, или как новые украинцы, они настроили этих кафешек. Позивачка, зрозумійте, будь ласка, зараз вернулися до конкретного позивача, відповідача з якимось позовом. Те, що хтось будує десь, чи розміщує кафе, ви зрозумієте, на це є рішення органів влади, і треба оскаржувати рішення органів влади. В даному випадку, в чому вина відповідача, поясніть, будь ласка. Ви знаєте... Ну, тех мы еще терпели, то нормально было. А этот, он, посмотрите, вроде такой интеллигентный, молодой человек, но он настолько поступил нагло. Да я не бачу, в чем справа, нормальная людина. Он выстроил ресторан там, возле памятника, и сделал летнюю террасу. Хвилиночку, відповідач. Ви отримали від державних органів дозвіл на будівництво? Так. У вас є всі документи з цього приводу? Є, ось вони. Будь ласка. Позивачка, ну, саме факт розміщення, він законний. Факт він розміщення. Є рішення органів влади, але в чому ваша питання? Честь, ви пойміть, він вистроїв вот эту терасу, і нам не можна пройти к пам'ятнику, щоб хоча б положити туди цветочок. Даже на тот же 9 мая. Нас просто вышвырнули. Он взял кусок нашей набережной, которая завоевана этими ветеранами, людьми, которые жизнь положили. И там выставил охрану. И я не могу зайти в этот ресторанчик, там даже кофе попить 15 гривен, понимаете? Я месяц назад подошла туда, люди знаем друг друга, все, мы же общаемся, мы же там все свои люди. Иначе вот люди возмущаются тоже, начали подписи собирать. Вот у меня, я знаю, что это может вам ничего не даст, но вот 244 человека подписались. Судогляни ваши доказы, у вас кроме этих подписей есть еще какие-то документы? Я вам все расскажу, я постараюсь все вам объяснить. И понимаете, когда я подошла, чтобы сесть на скамеечку там, не заходя в этот ресторан, а на самой террасе, ближе к памятнику, меня просто, ну, погнали, знаете как, не то, что там каким-то нецензурным или что, но настолько оскорбительно для человека, для женщины. В общем, пошла бабця вон, вот в таком духе. У меня сердце больное, у меня гипертония. Я попала в больницу, потому что меня забрала скорая. Я месяц лежала в больнице. А кто вас погнал? Охрана. Охрана. Хвилинку. Ну, давайте так, я дивлюсь, відповідач, що це ніби цивілізована людина. Може, там якийсь поганець попався, чого ви до відповідача, до організації звертаєтесь? О чому ви говорите? Це, може, він навіть приказав, тому що він знав. Ні. Якщо ви догадуєтесь, да, може, приказав, ви зараз стверджуєте, що це він зробив? Ні. Чому ви до конкретної людини позову не приділили? Це його охрана зробила, розумієте? Це його охрана виставила мене. Хвилиночку, відповідач. До вас позивачка зверталася з якимись претензіями? Ні, не зверталася. Да к нему нельзя пробиться, вы понимаете? Раз, скажите, будь ласка, відповідач, вам, може, ваша охорона доповідала, у вас є охорона взагалі там? Є взагалі, зараз в мене державна вже охорона, і дуже ввічливі молоді хлопці. Я не тобто знаю, ви уклали хто. Договір з державною охороною? Так. І вони охороняють що? Вони охороняють взагалі мій заклад. От кого? От бо нас? Бо люди різні бувають. Александр Александрович, вы охраняете от нас, от людей, которые... Позивачка. Что вы говорите? Они позивачка, я прошу звертатися до суду, а не вести дебати між собою. Скажіть, будь ласка,
відповідач, тобто ваші охоронці мають інструкцію підтримувати порядок в тому місці, де розташовано ваше кафе. Так. І функціонально скрізь ваше кафе, іншого путі нема, позивачка і інші люди мають змогу єдину пройти до цього пам'ятника. Причому безперешкодно. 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 Також ми це узгоджували з райдержадміністрацією, коли узгоджували... Тобто це було умовою держадміністрації стосовно цього? А вже ж... Ви виконуєте її? Виконую. Це перший позов. Позивачка, скажіть, будь ласка, ви маєте можливість підтвердити якимись документами свої позовні вимоги чи те, що таке трапилося? Ваша честь, от справка з больниці, от то, що я оплачувала. Хвилиночку, справка з лікарні про що? Про те, що мене забрала скора допомога. Звідки? Вот, на території, місяць назад, вот, на території, вот, возле його тераси, де мені стало плохо, коли його ці такі інтелігентні охранники, коли мене ганяли. Так, лікарня. І вот справка від моєго сусіда. Он теж, його погнали, як якогось бомжа, як бездомну собаку. Давайте я огляну ці документи. Для того, щоб зробити відповідні висновки. Будь ласка. І от люди, які забрали... Скажіть, будь ласка, відповідач, який режим роботи вашого кафе? Цілодобовий. Цілодобовий. Я припускаю, що дана ситуація могла виникнути під час санітарної години. Ваша честь, це було вечором. Вони не закроються в таке час, розумієте? В довідці медичної служби зазначено, що вас забрали дійсно в час, але не зазначено скарги і привод, з якого вас зазначили. Тут нема скарг, що причиною гіпертонічного кризу сталося саме якесь протиправні діяння. Чому в цій справці не зазначено причини того, з чого у вас трапився криз? Дело в том, что я болею уже давно, и это случилось там, но без стресса, без волнения это не может быть со мной. Я уже 30 лет живу в этом состоянии, у меня давление повышено, сердце. Но если бы меня вот эти не погнали, пошла вон отсюда бабцы, у меня бы не было этого. Если ко мне нормально... скажите, будь ласка, у вас что, раніше гипертоничные кризы траплялися тільки тоді, коли вас кудись гнали? А без цього не було? Так, не гнали, але бували в житті. Я ж не молоденький, розумієте? Позивачка, з усією повагою до вас, але, шановна, те, що у вас в якийсь час, в якомусь місті трапився гіпертонічний криз, не означає, що в цьому місті якісь люди, вибачте мені, були причиною тої чи іншої кризи. Це все повинно доказуватись. У вас є, може, якісь свідки того, що це трапилось? Скорая помощь, которая приехала за мной. Скорая помощь, шановна, я бачу тільки факт того, що ви в той день у вас трапився криз, але причини цього я з цієї довідки ваша не бачу. Ваша честь, ну коли чоловіку плохо, він же не буде кричати, ідіть сюди, свідетелі, ко мені, це ж взагалі, ви можете представити? Я розумію це. Ваша честь. Я розумію, але скажіть, будь ласка, я з такою же повагою повинен відносити до кожного і до позивачів, і відповідачів, які тут знаходяться. Я просто прошу зараз повернути моральний ущерб і гроші, які ушли на лікарство, коли я лежала в лікарні. Для такого крутого, я думаю, він не розоріться. Він ще десь вистроїть кафе і насобирає на таких, як ви розумієте. Але діло в тому, що... Ольга Вікторовна, якщо ви щось неправильно зробили, вам суд про це розкаже. Да, я була давайте дамо можливість все ж таки тоді відповідачу не тільки на запитання, які є у нас у суду до нього, відповісти, а й викласти свою точку зору. Будь ласка, відповідач. Я взагалі не розумію, чому викликали до суду мене. А, скажімо, не того охоронця, зі слов позивача, який наніс їй образу. Суд не вбачає цього проблеми. Ви, як юридична особа, відповідач, відповідаєте за своїх працівників під час виконання службових обов'язків. Ваша честь, я тільки попала в лікарню, на наступний день люди сказали, убрав он тих охранників, які були в ту зміну. Понимаєте, це все було зроблено. Позивачка, те, що люди вам сказали, но їх нет, не є доказом по справі. Он сказал, что он поменял охранника. Відповідач, он сам вам сказал. Я такого не відповідач, казав. Ви не звільняли охоронників? Я не звільняв охоронників. Я змінив частне підприємство охоронне на державне. Це я вже... А приводом цього що було? Державне більш надійне.
Суду все зрозуміло, суд іде приймати. Прошу всіх стати. Прошу сідати. Суд прийняв рішення. Суд роз'яснює позивачу, що для того, щоб встановлювати будь-які фактичні дані стосовно якихось порушень ваших прав, ви повинні були звернутися до державних органів, які відповідним чином зафіксували ці порушення. Ви повинні були чітко пояснити медичним працівникам про те, що стало причиною вашого, ну, знедуження. І тому суд надіється, що якщо ви все ж таки маєте наміри знайти того негідника, який вас оскорбив безпосередньо, а якщо це виявиться, відповідає, що це було під час виконання ним службових обов'язків, то тоді і ви можете відповідати як підприємство з цього приводу. Так ось, радить вам суд звернутися до органів внутрішніх справ для того, щоб знайти цю людину. Вони проведуть відповідні засоби, знайдуть цю людину, знайдуть свідків, підтвердять факт цих неправомірних дій. І тоді суд, коли буде мати в наявності докази цих правних дій, захистить ваше право. Зараз суд не вбачає з боку відповідача порушення будь-яких ваших прав. Рішення прийнято. Прошу всіх стати. Я проти наглості, цинізму і щоб все було чесно по справедливості. Хай шукаю того хлопця, який її образив. За себе скажу, що я відстоював честь свого закладу. І все.